Пробне ЗНО з англійської мови було зірване у Львівській, Волинській та Рівненській областях. Усе через неякісне програмне забезпечення. Учасники просто не змогли прослухати частину аудіювання, бо тексту на дисках не виявилося. Його записували у Львівському регіональному центрі оцінювання якості освіти. Там розповіли, що робили це в таких масштабах уперше, і еталонний диск не перевірили. Зрештою, всі 470 носії виявилися бракованими. У регіональному центрі перепросили за прикрий інцидент і продовжили учасникам проваленого тестування термін ведення результатів з англійської до 3 квітня.